Разумник який. Морда. Боже, який ти розумник. Привет. Ти піднявся, привіт. Ти спілкуєшся. Привет. Спілкується. Боже, який ти красивий, який ти умниця. Боже, да, розмовляє, спілкується. Що ти нам тут розповідаєш? Ой, ти умниця. Ой, який ти красивий. Ой, який ти гарнюний. Молодець. І ось так ти вмієш. І ось так. Опозірувався. І ось так. Дякуємо тобі. Дякуємо, який ти молодець. А які різноманітні рибки. Які чудові акваріуми. Тут є такий прикольний скат, який дуже дружелюбний. Він спілкується з людьми. Ось він такий дружелюбний скат, який любить з людьми спілкуватися. Маленький. Попозіруй нам. Ну, ти ж такий красень. Ти такий красень. Ну-ка, попозіруй, піднімися до нас. Піднімись. Покажи, як ти спілкуєшся. Покажи, як ти спілкуєшся. Ти мальчик. Із тими, хто приходить. Ой, який ти. Гарний. Що, втомився, да? Втомився. Ти до діток більше так відгукуєшся, так? Ну, піднімись. Ми тебе тут знімемо, який ти гарний. Ми чекаємо, давай. Давай, піднімайся. Втомився вже, да? Туди-сюди, туди-сюди. То з дітками, то з нами. Глазками диви, як водить глазками. Туди-сюди, туди-сюди. Не хвилюйся, ми тебе не обійдемо. Це уші дишить. Дишаєш, так? Який ти гарний, який ти красунчик. Поспілкуйся з нами, поспілкуйся. Давай, піднімайся. Піднімайся на скло. Давай, давай, мій хороший, давай, мій. Молодець, молодець, давай, поспілкуйся, поспілкуйся. Ой, який ти гарний. Не хочу йти туди подальше. Ой, а де ця важна риба така, професор? О, професор Куща. Депутат, риба-депутат. Дуже важний. Лоб такий здоровий. Ой, який ти. Як переміщається. Красиво. Ну, який гарненький. По самому дну. Рибка сховалася, сховався. Ти важний, який сховався. Не хоче, не хоче. О, депутат. О, депутат. Ховається, ховається депутат. Рибка-депутат. Дуже важна. Ой, який. О. Такий прямо важний. Боже, такі різноманітні рибки, як вони тут мешкають всі разом і не б'ються. О, давай, давай, мій хороший, давай, підіймайся, поспілкуйся з нами. Ну, поспілкуйся, ти ж так гарно спілкувався до цього. На скло підіймався, улибався тут нам, розмовляв з нами. Давай, підіймайся, ми чекаємо. Ну, хороший, давай. Боже, який ти розумник. Ти розумник. Ні, не хочеш, втомився, так? Да? Втомився, сховався, так? Да? Мордашку свою сховав. Ну все, не хочу.
все одно дуже гарний. Так, депутата ще сніме. Ох, ти депутат такий великий. То ти мілкі, здорові рибки, всі разом якось.